Від сумного до веселого, бо воно ж все поруч, і без цього ж неможливо. А, і що замовляють хлопці частіше? Ну, зараз це 100% горить, палає і на землі, в повітрі, і на морі. От хочу те, що піднімає їх дух. Да, вони, я бачу їх очі, коли ми приїжджаємо, до того, як вони приходять на цей виступ, і після того. Це зовсім різні люди. Ці півтори години з людьми роблять якісь чудеса, і вони нам про це говорять. І слава Богу. А були ситуації, коли от приїхав, там все почали, і потім просто от бац, обстріл, ну от коли так було гаряче? Ні, просто призупиняли концерт, сідали в сховище, потім продовжували. Ну, в Харкові взагалі там цікаво, то завжди, як приїжджаємо, питаємося, де у вас, куди йти, якщо бомбосховище, якщо повітряна тривога, куди людям йти. Каже, та у нас спочатку прилітає, потім сирена, тому співайте просто. А так же і є. Да, так і є, це правда. І Харків зараз, да, от коли чуєш про те, що от, можливий новий наступ рашистів там, на Харків, на ще там Слов'янськ під загрозою і так далі, і так далі. Це ж реальні речі, бо вони ж готуються. Вони готуються, і наше керівництво військове, військово-політичне каже про це постійно, що от кінець травня, початок літа. Ну, а Харків нас тримав дуже довго рекорд. Харків взагалі в мене, знаєте, стосовно тепер, коли правильно кажуть, я читаю інколи там блогерів харківських, да, які ж кажуть, не називайте, тепер же ви не маєте права нас називати сєперами. Ми, здається, домовили, вже довели те, що так вони є. І це правда. Да. Харків для мене з самого початку війни це місто-герой, який тримається. Я купу історій знаю з Харкова. І взагалі, це таке місто, яке для мене... І знаєте, я що хотів сказати, що рекорд тримався. Ми зібрали тоді за одну благодійну вечерю для хлопців харківських, ну, для харківських військових, зібрали 103 тисячі доларів за один вечір. І це було, тримався рекорд десь півроку в нас. Поки потім ми в Кам'янці не зібрали 200, і у Львові вже 370. Те, що я написав 12,5 мільйонів пост, він, оказується, був там ще 2 мільйони додали закрити, ну, закрито, тобто не під час аукціону. Тобто там загальна сума вийшла, рекорд вже такий великий вийшов. Слава Богу, я розумію, що це потрібно в кожному місці, де ми проводимо такі вечері, збираються на цю вечерю, обов'язково приходять представники тих частин, яким буде надана допомога. Кожна місцева частина мається на увазі. Ну, базування місцеве, тому що явно у Львові 125-ка ТРО, вона не сидить у Львові зараз, а на передовій. Тому приходить командир частини, вони все бачать, скільки грошей зібрано, і зразу розуміють, що вони можуть собі придбати, що їм потрібно. От я хочу окремо про це поговорити, тому що от ти кажеш про те, що кожен зараз має на своєму місці робити все можливе для того, щоб наближати перемогу. І що цікаво, ви ж не лише пісні пишете і записуєте, ну реально ті, які от просто лікують, зараз там про очі сказав, про настрій, ну, це ж дуже важливо, да, що хлопці, дівчата в окопах слухають, на чим вони надихаються, що їм настрій підіймає. І чим вони в бій йдуть? Але ж ви реально з початку Великої війни збираєте, ну просто шалені кошти, акумулюєте ваші кошти, які віддаєте, в тому числі, да, які віддаєте на ЗСУ. От я би хотіла спросити, бо... Ну, це зразу хотів би сказати, це не зовсім наші кошти. Ми їх акумулюємо і збираємо. Тобто це люди дають, ми продаємо лоти, або просимо, щоб вони придбали якийсь там транспорт. Там різні просто є механізми, ми працювали і за кордоном, і в Україні. Ну, звичайно, і те, що стосується... Це гроші людські, які допомагають. Так, але ну, я маю на увазі? От там, у вас є гонорар, да? Але, ну, це ж ваш гонорар, ви ж могли його собі весь залишити. А ви там про гонорари не йдеться. Ну, ні? Тому що ми їдемо, ми самі організовуємо це, там немає гонорарів. Ми маємо тільки можливість десь жити, щось їсти і як переїжджати. Це не справа не про гонорари. Тут, коли приїжджаєш, фактично вся затратна частина, те, що, умовно кажучи, продаються квитки на сам цей виступ, да, на благодійну вечерю, це все йде на затрати того ж самого ресторану, звук, там, світло, переїзд і так далі, і проживання. Ну, але збирається... От виступи без гонорару. Артист має працювати і також там, кормити команду, себе і так далі. А ви все віддаєте, що можна, все віддаєте туди. Так ось,
Скажи, будь ласка, ну ви ж рахували, напевно, що може не ти, але команда хтось підраховував. А скільки всього за цей час ви зібрали і передали коштів? Багато. Багато. Я не зараз, як казала, не буду називати ім'я людини, наш один, що як невелика натівська країна. Ми живемо так завжди. Ні, ну а приблизно, ну цікаво, бо я знаю, що я ж кажу, шалені кошти. Ну вже за 150 мільйонів точно гривень. Ну. Це гроші, які ми збираємо потрошки, вони важкі, ці гроші. Це важко, я дійсно... Ну, це велика. Ані Міша, ми не... Ну, я точно не їздив стільки, скільки я проїхав за цей час. На машині, або там автобусом, або там літаком. Ну, літаком то таке, то за кордоном то легше. А от машини я стільки не проїжджав, скільки я проїхав за ці два роки. А ще ж дороги є гарні, а є ж, всі ж бока потім пом'яті. Та да, є. Тому і кажу, що так стільки багато не їздив. Ну, слухайте, зараз війна, і ми маємо робити, ми маємо бути корисними. Якщо ми відчуваємо, що ми в цьому корисні, ми це робимо. Якщо ми будемо корисними ще десь, ми будемо робити те, що там, де ми будемо більш корисні. Але, ну, це цікаво, тому що зараз всі, хто збирає кошти і займається волонтерством, кажуть про те, що реально, ну, народ і втомився, і менше стало прибутків, і все йде, ну, не так важче, ніж йшло. Я можу сказати і по нам, бо ми ж там займаємося тим, що дрони купуємо, да, для ВСУ розвідувальні, і, ну, зараз збирати все важче і важче. Але от те, що зараз було озвучено, да, то було про те, що от буквально там днями і ви рекордні суми збираєте, ну це знову таки кажу повага, тому що зараз збирати такі, ну мати змогу і мати таку довіру, щоб люди йшли і донатили, це, ну, велике досягнення. Ну, працює, коли людина, яка прийшла на вечерю, бачить обличчя генерала, командира тої бригади, на яку збирають, він розуміє, що ці гроші точно йдуть йому, то він дає ті гроші, які має можливість віддати. І слава Богу, що так є. Інакше ми б, напевно, що без волонтерства ми б дуже, набагато гірші позиції б мали взагалі зараз, ніж ми маємо. Без волонтерства я не маю на увазі нашого. Це дрібниця. Мається на увазі от вся країна, коли піднялася і почала щось робити. Почала збирати, почала допомагати, наскільки це можливо. Хлопців, які були військовими, так само відправили командири заробляти гроші. От багато моїх колег-артистів, які в перші дні війни одразу були вже у війську, да? Командири їм сказали, давай швиденько, їдь, заробляй гроші, нам треба то. І от вони так працюють. І це правильно. Тому що це ефективніше, ну, розумієте, людина... яка є, ну, воїном на передовій, багато що треба, крім їжі, крім одягу. Хоча і одяг був потрібний. Ми дівчат вдягали дуже багато. Yeah. Тому що на початку війни не було в дівчат одягу. І вони нас просили, що зверніть на це увагу, ну, суспільство, щоб, типу, тому що ми перешиваємо чоловіче вбрання, чоловічий одяг, а це незручно, воно нам незручне і так далі. А вже зараз, слава Богу, з'явилися і військовий одяг, і навіть для вагітних військовий одяг. Ну, це прекрасно. Клас. Да, тому на цим це все потрібно, воно так здається, що воно не прірва. А коли приїжджаєш, то там прірва. В будь-яку частину заїжджаєш, що вам треба? Прірва. Тобто треба постійно щось туди закидати. А де це брати? Зараз не заробимо ми ці гроші, не віддамо хлопцям ці машини, чи дрони, чи там, не знаю, що їм потрібно. Де вони це візьмуть? Ну, це питання. Тому треба максимально... Моє завдання зараз важко, тому що багато якихось там моментів, що багато моментів, що мені заважають, словесних, людських, хтось там щось гадить, якось написав, я це переймаюся через це. Але от в цьому розумінні я зрозумів одну річ, що ми маємо йти і робити своє. Тому що завдання в когось є таке, щоб в нас опустилися руки, ми перестали це робити. Наше завдання – робити це далі, далі і далі, не зупиняючись. Чесно? А я не знаю, ну, яку гадость, як ти кажеш, да? А яку тобі можна з Хомою писати? От про що? Ну, реально, тобто,
От у нас є дуже багато цих людей, і я знаю, я розмовляю з людьми, які слідкують за цим, розвідка наша і так далі. Вони кажуть, що дуже багато просто і в нас є корисних ідіотів, і ПСО, тобто те, що потрібно для того, щоб завдання ворога яке найголовніше? Це зробити так, щоб в Україні був розбрат. Да, щоб ми чубилися між собою. Щоб між собою чубилися, замість того, щоб займатися ворогом. І я от весь час собі нагадую про те, що Саша, не звертай на це увагу, дивись, вперед, у нас ворог один. І от це треба, мені здається, за правило взяти всім нашим людям, тому що ворог у нас один зараз. І ми всі б'ємося на цьому боці. Якщо є зрадники навколо, їх треба шукати, це максимально добре. Але не треба постійно шукати зрадників навіть там, де їх нема. Угу. І своїх чубити, не довівши нічого, просто десь по слухам починаєш чубити своїх. Не треба. Потрібно зупинитися. Маєш факти, фактаж. Показуй його. Не маєш, мовчи. Фактаж і в СБУ. Тому що СБУ про зараз високі. На цьому напрямку нормально так працює, тому прекрасно. Маєте якийсь фактаж? Да. Ні, значить тоді ви допомагаєте агресору. Да. В інакшому випадку. 100%. Бо я дивлюся, от якщо вже зачіпати тему хейту у нас всередині, да, в соцмережах, то я дивлюся, що багато хто з зірок, з публічних особистостей не дуже то й витримують. І там потім, ну, хто про це каже, а хто не каже, але ж ми знаємо, да, проходить лікування, п'є антидепресанти, тобто не лише війна як війна. Ну, на всіх стресує і там приносить гори і, ну, всілякі незручності. Але й от саме там реакція суспільства на ту чи іншу ситуацію, яка, в принципі, здавалося, ну, я б там не очікувала такої реакції там на якихось. Я навіть не кажу про політиків, я кажу от саме про ваш цех шоу-бізнесу, коли на зірок просто обрубив там шквал чогось такого, знаєш, там от просто хейту. Час важкий, дуже важкий час, це ясно. Але я й казав, коли ми з Дмитром говорили в інтерв'ю, казав, що мрію про те, щоб в Україні з'явилася і стабілізувалася та зосередженість, ця, коли ми в одне сплилися, як було на початку повномасштабного вторгнення. Якщо б в нас так було весь час, то я думаю, що війна б набагато швидше вже завершилася. Вона б вже завершилася, якщо б ми були такі, як одне ціле. А нам це заважає, я розумію, що і ворог працює, це йому, він допомагає роздмухувати це все. Але ми маємо розуміти, як Біблія пише, навіть в цьому є, в християнському, що оцінюйте людину по її вчинках. Християнина оцінюйте по його вчинках, не по словах, а по вчинках. Що от він зробив? Аналізуємо, що зробив. От він зробив те і те. От і далі так треба від цього відштовхуватись. Про вчинки. Я зараз, от ти кажеш, а в мене перед очима стоїть Повалі з російським паспортом, яка пішла голосувати за Путіна, Ані Лорак, яка подалася там, чи вже отримала російський паспорт, ще там зрадниці, та ж Лоліта, яка ж киянка. Боже, ну от що у людей в голові? І ти ж там, ну ту ж саму Повалій, Лорак, ну ти ж дуже добре знаєш. Ну як вони могли перетворитися на цих, от просто, ну це гірше, ніж ворог, це лише той, хто зрадник. Зрадник і той, хто зраджує. А ти міг собі уявити, що от Повалі, Ліхута ж там поруч, ну мені здавалося, що там, ну як мозок вже є, як я, ну, коли це все почалося, я так трошки, знаєш, в шоці. Не міг уявити. Не в шоці. Не міг уявити, не розумію, як це то відбувається. Ну, зараз дуже багато в світі почалося незрозумілого, тому я вже, знаєте, якось звичка до незрозумілого вже почала в мені приживатися. Тобто я, ясно, що я, ну, навіть нема що сказати. Я вже говорив про колег, не говорять неетично, але я не знаю, чи це мої колеги. Та це вже ж не колеги, це я вже і не знаю навіть, як це назвати, тому що... Бог їм суддя, вони зробили свій вибір, який вони зробили. Я шкодую, що талановиті люди, які народилися в Україні, так їх життя склалося і так вони себе повели. Але...
А як ти думаєш, от як Повалій спить? Ми казали про те, от що тобі снилося. А от як вона спить? Ти бачив це інтерв'ю, де вона казала, що «Какое щастя, що я оказалась в Москві. Москва мене спасла 24 февраля 22 року. І в Москві, а в Україні». Я навіть не хочу аналізуватися. Ну, що, про що ми говоримо зараз? Про що ми говоримо? Це ж все, ну... Ну, щаслива людина там, все, живи там, все з тобою понятно. А як сплять люди, які зраджують свою батьківщину? Не знаю. Я навіть не хочу думати про те, як би я спав, тому що я це взагалі в мене не вміщається в голові. Просто тут сором. Так, ну це таке, жарти. Я дуже шкодую, тому що талановиті люди, українські люди, і шкода. Мені шкода. Шкода їх і шкода того, що вони зробили. Про гумор. От ми казали про те, що там концерти, передова, хлопці. І я саме про це хочу, бо мені скільки розповідали, що саме гумор їх рятує. А гумор, що це значить? Це є анекдоти. От скажи, будь ласка, просто зараз, щоб переключитися і наш настрій переключити. А які анекдоти от розказують хлопці, дівчата, коли приїздиш на передову? Ну, хоч один якийсь там, щось запам'ятав? Та вони взагалі, якщо чесно, з війною не пов'язані анекдоти розказують. Історії часто розказують, які відбуваються, там, як вони міняють. Ну, це, ну, коротше, я не буду це розказувати, тому що воно... Ну, там з гумором все в порядку. Там нема розпачу. Хлопці, я не знаю, чи це захисна реакція в стресовій ситуації, але там з гумором все в порядку. Там гумор постійно в усьому, підколи, тролінги постійно. І це дуже добре, це позитивно. Анекдоти, ну слухайте, анекдотів там мільйон зараз вже. Зараз згадувати треба, що вони крайні, що мені розказали. Добро Гуцула розказувала, як типа самоліт Москва-Прага взлітає в Москві, має сідати в Празі. І біжить Гуцул з вижниці, значить, по цьому, по льотному полю з сумками такими. Зупиняє літак, каже, візьміть мене до вижниці. Вона каже, яка вижниця, ми злітаємо там, сідаємо там. Каже, ну ви на кілометр спуститесь, я вийду собі і піду собі. Добре, добре. Сидить, значить, посадили в літак, летить, підходить стюардеса, каже, ну вижниця, виходьте. Він відкриває йому це, і він стрибає вниз. А льотчику каже, чуєш, а ти ж казав, що ти на кілометр спустишся, а ти не спустився. Він каже, да, я знаю цих гуцулів. Каже, минулого разу, каже, один вийшов, коли я спустився, каже, на кілометр, а чотири зайшло. Там дуже багато жартів стосовно наших хлопців з Закарпаття і рацій. Ну, тобто, коли вони спілкуються по раціям, такого там. Розкажеш? Ну, слухайте, от з одних, ні, та я не буду, вони там інколи пошлі, але справа не в тому. От в мене є товариш мій, він з 14-го року воює, він танкіст, от, і він був в Донецькому аеропорту на танку, їздив, допомагав хлопцям, такий, ну, герой. І зразу поїхав, в Польщі був під час початку повномасштабного вторгнення, і поїхав зразу, добирався три доби, значить, з тої Польщі до хлопців, до своїх. І зараз він став, ну, поки що не танкіст, він, щоб змінити рід своєї діяльності, він став командиром роти безпілотників. Угу. Каже, Саня, мені треба два, ну, типа, два Мавіка. Угу. Ми йому передаємо два Мавіка, він каже, Саша, а він, ну, я його знаю близько, він такий дуже, ну, туго з цим, з технікою дружив. У нього такий кнопочний телефон був, він не дуже там з еплами, все інше. Він каже, дзвонить мені, каже, Саша, їх треба перепрошувати. Я кажу, я тобі знайду, зараз там прийдеш, там ми дамо їм там долар, вони перепрошують тобі. А ні, поки я, коротше, розібрався сам, я взяв, віддав два дрони їм, вони мені дали один прошити, а собі забрали. Ну, типа, що за те, що прошили. Я говорю, Сіра, якщо говорю, я не знав, що воно все рівно все піде впрок. Каже, я б тебе сварив, але так я тебе навіть не сварив. Ну, таких історій мільйон, насправді, зараз не згадаю. Ну, всі прямо, вони постійні просто. Я там бачу, що хвостик сіренький, щось туди-сюди у нас в екрані. Хвостик сіренький, це моя Шаня. Хто то? Будь ласка, знайомтеся. Це Шаня. Бось!
О, яке ж воно гарне. Так, це моя собака. Я не, її показую перший раз, тому що моя собака, в мене була собака Прада, шицу так само, але вона померла на початку війни, якраз 7 травня. От ми тут важко це переживали, це все, і вирішили взяти собі шицу, і тепер взяли, і у нас тепер нова собака Шаня звати. А яка вона? Лагідна? Який характер? Вона дуже шкодна і лагідна. Вона така, ну, зовсім, правда, вона така була з характером, тобто могла її цапнути, а Шаня ні, вона може залізати тільки і все. Дівчинка добра, і якщо доведеться перемовини вести Сі Цзіньпінем, я знаю, кого нам треба відправляти, щоб вони ефективні. Це 100% підніме йому настрій, і він буде інакше вести перемовини, це 100%. Бо з китайським паспортом, але з українською душею, да, собака? 100%, так. Я хочу, ми так зараз уже наближаємося до нашого найголовнішої нашої частини розмови, а саме, друзі, я нагадаю, що сьогодні Олександр з Михайлом Хомою, з Тарасом Тополею зробили грандіозну прем'єру, реально я кажу грандіозну, бо вона грандіозна, це, послухайте, супер пісня про наших воїнів, у вас вона дуже щемка, і не лише пісня, а й кліпи. Ми от про це зараз. Зараз частина буде про це, але перед цим я хочу сказати іще про одну подію, а саме 20 квітня, тобто вже зовсім скоро, якщо хтось ще не знає, чи не купив квитки, я не знаю, чи вже там залишилось, але якщо залишилось, то біжіть до кас. На найголовнішій сцені країни, у Палаці Україна, в Києві, буде концерт. Крутезний концерт Олександра Пономарьова, Михайла Хоми, і я заздрю всім, хто там буде, реально. Я знаю, щось, якісь сюрпризи, як завжди, готуєте, да? Ну, та, прем'єра цієї пісні буде, перше виконання. Це, якщо говорити з таких прем'єр. Ну, це з оркестром буде красиво. Пісні відомі, наші дуети відомі, сольні пісні кожного артиста, тому, ну... Такий цікавий концерт, побачите. Я, якщо чесно, дуже хочу його зняти, але не впевнений, що у нас вийде це зробити в Києві, може у Львові вийде. Бо цей концерт треба, цей концерт, з яким ми їздимо фактично по усьому світу, по всій Україні зараз, і військовим співаємо, якраз ті пісні. Найкраще, скажімо так, як то добірка, да, вже вибране те, що вони, то, що їм подобається. От, але я думаю, що ми все рівно його знімемо якось, тому що має бути така згадка про такий концерт, який ми зробили, заробив величезну кількість допомоги нашим хлопцям і дівчатам. Це було би супер, звичайно, що треба зняти, щоб всі могли потім долучитися і подивитися, і послухати. Це супер ідея. Олександр, я хочу попросити зараз ця прем'єра, да, прем'єра пісні. Я хоч кусочок собі тональності включу, щоб я... А капела заспіває. Та я капельно заспіваю, але просто, щоб я попав в цей зараз хвилинку. Друзі, бігом, після того, як зараз послухаєте, бігом всі слухати і дивитися кліп у Олександра Пономарьова на Ютубі. І я думаю, що от після цього ви захочете, коли послухаєте цю пісню, бо у мене така була реакція, я зробила саме це. Всім своїм друзям, рідним, от всім, у кого є рідні і друзі на фронті, просто відправити цю пісню, щоб підняти настрій і зробити їм от тепло. Я заспіваю тільки свій куплет для того, щоб не всю пісню не заспіваю, але щоб було зрозуміло. Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі,
чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Ну, така. Супер. Дякую. Треба її послухати повністю. Що Міша співає, що Тарас співає. Тоді стане зрозуміло, весь цей пазл складеться. Бігом слухати. За все.